захисті вітчизни, бути першими в спорті – це ваше кредо. І ми вами пишаємося. Вас всіх об'єднує одне – це жага до життя. Ви своїми вчинками, своїми діями дійсно доказуєте, що міцність тіла є в силі духу. Сьогодні на вас дивиться вся Україна, і повірте, десь там, в якомусь будинку, є ветеран чи ветеранка, яка наразі не хоче виходити з дому, чи не вважає, що спорт їй потрібен, але, можливо, побачивши когось з вас, з якоюсь конкретною травмою, чи пораненням, чи захворюванням, вона подумає, або він, якщо він може, або вона, мабуть, і я можу, можливо, я теж спробую. І це і є наша мета, щоб якомога більше учасників бойових дій повернулися до нормального життя після повернення з війни. Для нас велика честь підтримувати наших військових і захисників на фронті і також допомагати поверненню і реінтеграції після вже служби в якості ветеранів. Ви вже є всі переможцями, тому сьогодні я бажаю вам особистих перемог, особистих рекордів і нехай все вдасться.